Сумський футбольний клуб «СумДУ» з великого поля перейде на майданчик у п'ятницю, 10 листопада, підопічні Сергія Песоцького зіграють перший матч нового сезону чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги. Політехніки, які є чинними чемпіонами країни, відкриють новий футзальний сезон у гостях. Сумчани завітають до дебютанта турніру команди Дніпро з міста Черкаси. Матч розпочнеться о 19.30. В іншому матчі в групі Схід у першому турі зіграють одеські МКВ і Запорізькі РП. Останній в рамках другого туру завітає в гості до СумДУ. Матч на паркеті сумського манежу запланований на 13 годину 18 -го листопада. Сумчанин Віталій Лісніченко відкрив відлік голам, забитим у польській футзальній екстракласі – Команда сумчанина Мокс із міста Білосток святкувала гостєву перемогу над АЗС із Катовіце з рахунком 6-3. п'ятий гол переможців на рахунку нашого земляка. У турнірній таблиці команда Лісніченка йде на шостому місці з 12 команд. Інший наш земляк Віталій Калєснік та його Red Devils святкували перемогу не в матчі першої ліги польського чемпіонату. З рахунком 5-1 червоні дияволи перемогли Геліус із Білостока. Команда екс-сумчан, на який нещодавно отримав польське громадянство, лідирує в турнірній таблиці першої ліги.